Він улюбленець не лише дітлахів, але й дорослих. А тепер має і поштову марку з власним портретом. Її випустила «Укрпошта». Присвячена марка славнозвісному псу-розміновувачу «Патрону». Легендарний собака став талісманом і чернігівських рятувальників, і ДСНСників всієї України. Це вже шоста військова марка, але перша благодійна. Наклад – 1 мільйон екземплярів. Які епізоди із життя чотирилапого сапера зобразили на Таврові та на що донатить патрон маркою про себе – далі в сюжеті. На цей день чекали чи не всі колекціонери. Найвідоміший пес-патрон – герой нової поштової марки. У Дніпрі погасили її не традиційно на головпоштампі, а символічно – поблизу однієї з пожежних частин міста. Патрон – колега ДСНСників. Щоправда, чотирилапий талісман чернігівських рятувальників, але надихає і дніпровських вогнеборців. Для нас це дуже велика така честь, що саме на самій старішій пожежній частині Дніпропетровщини відбувається подія з погашенням марки. У нас немає в складі аварійно-рятувального загону підрозділу собак, але в мене в планах створити такий підрозділ, тому що сьогодення вимагає. На поштовому аркуші 8 марок на кожній епізод із життя хвостатого сапера. То патрон підриває російські матрьошки, то поспішає на черговий виклик з розмінування. У вільний час рибалить на міну та грає на кобзі, а ще патрон має гарне почуття гумору. На одній з марок чотирилапий дзюрить на русняві ракети. А це побратими патрона – Барі та Гашик. Бійцівських псів запросили символічно погасити собачою лапою випуск про собаку. Я вийшов побачити нашу експонатами. Дуже цікаво, вам подобається. Молодець. Йому вже майже 10 років. Американський стафаширський тер'єр. Він пройшов курси навчання, здав іспитання «Собака в місті». Він вже по возрасту старенький. Він вже на пенсії. Купити патрончика прийшли охочі на головпоштамп Дніпра. На диво, тут без тисняви. Патрончиків накупив. Будемо ворога бити патронами. Марку про милого пса-сапера хочуть і новачки-філателісти. Ну, все таки, як герой у нас такий, народний герой. Тому на пам'ять. І затяті колекціонери. Ну, я давно чекав цієї марки. Два конверти. Я наліпила марочки, буду ставити штампик першого дня. Те, що зараз відбувається в Україні, саме не просто люди стають героями, діти, чоловіки, жінки, а те саме, що і собаки, вони теж захищають, як вміють. 8 малюнків. Яка ваша найулюбленіша? Моя? Мабуть, там, де він рибалить, тому що в мене чоловік дуже полюбляє цю справу. Задумка хороша. Мені понравилось. Ну, тираж чуть-чуть великуватий. Ну, для нас, філателістів, чим менше тираж, тим гарніше. Марка про пса-патрона – це вже шосте поштове тавро під час війни. Та це перша марка благодійна. 8 гривень з продажу кожної на збір машини для розмінування, а ще на притулки для тварин. Я служив МЧС, так, і ну, це вже було тоді, то у нас було не сильно там багато гарних машин, ну, зараз це все на пользу. Тим паче, після війни багато буде це всіх гадостей в землі. А діти, ви ж самі знаєте, вони ж будуть лізти кругом. Тут є от плюс 8. Якби, ну, приємно, що ці кошти підуть на добре діло. Кому відправлю? Дружині, дитині, тещі, брату. Всім відправлю. Їх бачите 8, нормально. Поштарі ж сподіваються зібрати на благодійність кругленьку суму. Ми розраховуємо з продажі ось цих марок отримати більше 1 мільйона євро, які будуть направлені на приобретення машини механічного розмінування. Таким образом, звісно ж, це спасе багато життів і собачих в тому числі. Ну і не оминув визначний для себе день сам герой поштової марки. Патрон погасив своє тавро разом із президентом України в одній із шкіл Ірпеня. Купити собі марку, конверт чи листівку можна у поштових відділеннях або в онлайн-магазині «Укрпошти». Придбати можна і мерч із зображенням патрона. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».